В наш час існує тенденція черпати інформацію з мережі інтернет, зокрема зі сторінок у соціальних мережах, кількість активних відвідувачів яких зростає з кожним роком. З метою донесення до славутичан правдивої виваженої інформації, інформування громади міста про роботу комунальних підприємств, управлінь та відділів виконкому щодо їх роботи, на одній з нарад при міському голові Юрій Фомічев наголосив про необхідність створення публічних сторінок у мережі Фейсбук для комунальних підприємств, управлінь та відділів виконкому Славутицької міської ради, що дасть можливість славутичанам більш спрощено висловлювати свою думку щодо роботи тих чи інших структур, а також вносити свої пропозиції щодо покращення їх роботи. Разом з тим, це ще й простір для взаємодії між різними підприємствами, управліннями та відділами. Наразі вже працює близько 30 публічних сторінок, повний перелік яких з посиланнями ви знайдете на сторінці Славутицької міської ради у Фейсбук або на сайті Славутицької міської ради. Там же з'являтиметься інформація щодо новостворених сторінок, а наразі короткий огляд вже існуючих.